наступаю. Нормально? Да. Так, немцы идут. Давай. Давай. Слем. Давай, да. Труби. Прицелимся. Немцы, немцы идут. Патрон заряжаю. Давай, заряжай его. Так. Где же летит вертолёт? Давай выше. У цю мить ці підлітки уявляють себе відважними оборонцями свого народу. І дякувати Богу, що цей бій – лише їхня уява. Нинішнє юне покоління знає про війну трохи зі шкільних підручників, з кінофільмів, з комп'ютерних військових ігор. І, може, ще менше знають про потужний партизанський рух, який з перших днів війни зародився саме на Сумщині. Восени 1941 року, вже в глибокій гітлерівській окупації, Спадщанський ліс на Путильщині став осередком партизанського руху. Перед тим, як 10 вересня в місто зайшли перші ворожі дивізії, звичайні люди мирних професій – лікар, вчитель, колгоспний бухгалтер чи комірник – взяли до рук бойову зброю і пішли в ліси, щоб стати до героїчного опору загарбникам. 18 жовтня 1941-го був остаточно сформований об'єднаний Путильський партизанський загін. Його командир – колишній голова Путильського міськвиконкому 56-річний Сидір Ковпак, комісар – 44-річний Семен Руднєв, до війни кадровий політпрацівник і керівник Путильського товариства сприяння армії, авіації і флоту. У 1956 році в партизанському лісі створили музей партизанської історії «Спадщанський ліс». Та мало хто знає, що за кілька кілометрів від Путивля створений і діє не менш славний музей, присвячений герою Радянського Союзу, комісару партизанського загону Семену Рудневу на його малій батьківщині, у селі, що носить його ім'я. Ідея об этом музее, ну как бы вынашивалась давно, но не было возможности ее воплотить в жизнь. Над нами вот в хорошем смысле давлела такая мысль, поскольку это наш земляк, поскольку его такая интереснейшая судьба. У нас было желание сделать музей таким, чтобы, зайдя сюда, человек получил не только какую-то историческую справку сухую о Семене Васильевиче Рудневе, но чтобы он... Ну, какое-то у него осталось такое душевное тепло. И действительно было такое ощущение его настоящего героического пути. Люди тут, конечно, приезжают из различных населенных пунктов. И особенно вот такие, ну, как День Победы, там, День рождения Руднева. Тут много бывает и экскурсий молодежи, школьники приезжают, студенты. То есть он не мертвый, не под замком. Анатолій Луговський свого часу працював директором Путильського краєзнавчого музею. Він поет, має освіту режисерську, працював журналістом, але найголовніше – історик до глибини душі. Разом із сільським головою села Рудняве Петром Кадуріним вони вклали душу в створення експозиції про життя славного земляка. Підключали і працівників нашого місцевого дому культури, і школьників, ну і... Это что касается, скажем, такой местной привязки к местной тематике. Ну, естественно, это архивы и в Украине, и за пределами Украины. И нам удалось именно собрать достаточное количество экспонатов, в том числе вещевых, вот, которые лично принадлежали, скажем, Рудневу или тому же Сидору Артемовичу Ковпаку. И совместно с Петром Ивановичем Кадуриным. Петр Иванович, он... по образованию еще историк, помимо того, что я агроном. И вот как-то это все получилось на одном дыхании. Все это вынашивалось, собиралось, начиная с 2011 года. А потом буквально музей был создан, ну, в течение, это экспонат, в течение полугода. Тут есть у нас личные вещи Ковпака, ну, скажем, такие как зажигалка, ремень. Это считается раритетным экспонатом. А что касается Руднева, то тут буквально, ну тут можно прикоснуться к любому экспонату и обязательно найдешь связь с Семеном Васильевичем Рудневым. Партизани так дошкуляли окупантам, що вже 19 жовтня 41-го на Спадщанський ліс німці пішли з танками. Але втративши велику кількість солдатів і бойової техніки, відступили. 1 грудня 1941-го біля 3 тисяч гітлерівців за підтримки артилерії і мінометів почали новий наступ на Спадщанський ліс. Нерівний бій тривав цілий день і закінчився перемогою партизанів. Противник втратив близько 200 солдатів і офіцерів, партизани здобули трофеї – 5 кулеметів і 20 гвинтівок. Але надалі партизани змінили свою тактику. У грудні 1941-го і січні 42-го Путильський загін здійснив бойовий рейд у Хінельські, а в березні – у Брянські ліси. Другий рейд по Сумщині
Україні тривав з 15 травня до 24 липня 1942. За цей час у боях з партизанами противник втратив близько 1500 своїх солдат. У тому рейді в ніч на 27 травня 42 року партизани звільнили Путивль. В маї місяця 1943 року от приїхав Коротченко к партизанам в соединение и вручали им награды. Руднев получил тогда орден Ленина, там же был такой эпизод. Вот за то, что партизаны освободили Путивль в мае 1942 года, Колпак в конечном счете получил Героя Советского Союза. Ну и Руднева надо было отметить, вспоминая о том, что Руднев был репрессирован. И поэтому такая печать какая-то, недоверие к нему осталось. И вот Руднева наградили орденом, но орденом в знак почета. Когда Колпак там собирается посылать радиограмму самому Иосифу Виссарионовичу о том, что вы, мол, награждаете моего боевого комиссара, як доярку, значит, орденом знак почета. Причем тут орден знак почета, он боевой командир. Так вот его наградили, значит, орденом Ленина. И что еще знаменательно и, собственно, знаково, что в апреле месяце 1943 года Руднев получил очередное звание генерал-майор, поскольку он был полковником, а Сидор Артемович получил тоже такое звание. Это ж, ну, хотя он немножко по званиям отставал, это уже немножко так перепрыгнули. Командир и комиссар в лучшому случаї, звісно, повинні бути в однакове звання. В експозиції музею села Рудняве зібрані сотні фото, документів, зразків зброї, одягу, побуту партизанів. Є інсталяція відомої військової операції «Сарненський хрест» під час рейду ковпаківців на правобережну Україну. Літом 1942 року, коли готувалися такі крупні операції, як Орловсько-Курська дуга, там события в Сталінграді. І от таким образом партизаны вносили свою лепту в то, чтобы помочь Красной армии. И надо сказать, что вот этот эпизод, вот такой своеобразный и даже дерзкий по своему, собственно, исполнению, придумал это все Семен Васильевич Руднев, который был комиссаром партизанского соединения. Дерзость, даже психологическое давление, потому что в 2 часа ночи сразу взорвалось 9 железнодорожных мостов. Від таких звісток про діяльність лісових народних месників на нібито контрольованій німцями окупованій території Гітлер лютував. Незважаючи на жодні труднощі, полювати на Ковпака і його банду до тих пір, поки чоловіки не здадуться в полон, а Ковпак живим або мертвим опиниться в наших руках, наказував рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер 3 серпня 1943 року. Зараз важко уявити, як складно було їм воювати, часто не знаючи, де саме фронт і яка там ситуація. Боєприпаси доводилось добувати саме у боях з ворогом, а вибухівку – на мінних полях. Подейкуючи, сам Ковпак нерідко повторював «мій постачальник Гітлер». Тепер, говорив Сидір Ковпак, ми воювати повинні грамотно, більш толково, адже ми тепер, почитай, частка регулярної Червоної армії. У Москві вважали так само. У всіх наказах і радіограмах партизанське з'єднання Ковпака іменувалось як «військова частина номер 00117». 12 червня 1943 року путивські партизани вирушили у свій найвідоміший рейд – від Путивля до Карпат. Глибокими тилами ворога з боями пройшли близько 2000 кілометрів, знищили і поранили понад 3800 гітлерівців, підірвали 19 військових ешелонів, 52 мости, 51 склад, вивели з ладу електростанції та нафтопромисли на Прикарпатті. Партизани вийшли в карпатський рейд, який дуже був важливим для того, чтобы лишить наступающие гитлеровские части на Восточном фронте, лишить их горючего и нефтепродуктов, то партизаны получили задание в районе Яремчи, Делятина уничтожить нефтевышки, нефтехранилища, нефтеперегонные заводы, которые находились в той местности. Ну и партизаны справились, конечно, со своей миссией. Вышло их в Карпатский рейд по различным данным 1500-1700 человек. Они были не обучены воевать в горной местности, естественно, а против них были брошены подразделения австрийских горных стрелков, итальянских. Вот помните, у Высоцкого есть такая песня, а парень тот, он тоже здесь, среди стрелков из Эдельвейс,
их надо сбросить с перевала. Да как раз вот подразделение и дивизия «Дель Вейс» находилась, это, скажем, военные альпинисты, которые были обучены воевать в горах, и как раз они выступили против вот партизанского соединения. Гитлеровцев там находилось более 30 тысяч человек. 30 тысяч – это, по сути, три дивизии. И только благодаря тому, что партизаны действительно проявляли, ну, это не просто какие-то там литературные или книжные слова, а именно образцы настоящего мужества, преданности. И воевали, собственно же, не за свое отечество, поэтому они в данном случае, потеряв значительное количество своих бойових побратимов, вони одержали от таку победу. Бойова операція партизанського з'єднання в Карпатах відбувалась понад усі сили і можливості. 2 серпня в український штаб партизанського руху пішла радіограма. Ведуть тяжкі бої, щоденне бомбардування авіацією. Снаряди, міни всі вичерпані, гармати і міномети знищені. Противник кинув проти нас 4-й, 13-й, 12-й і 26-й полки поліції СС, батальйон бельгійців, 3 полки мадяр, номери не встановлені. Просимо бомбардувати Делятин, Надвірно, Станіслав, Львів. Це був майже крик відчаю. 100 дней они там проходили этот карпатский рейд. И надо сказать, что вот операция за Делятин, где погиб Руднев, они же в ночь 4 на 5 августа 1943 года вошли практически в тыл гитлеровцам и захватили Делятин, где находился штаб этого Кригера. Тому чудом удалось, собственно, остаться живым. Но партизаны уничтожили, они взорвали 3 моста. Вот, переправились через пруд, река Пруд там есть такая, вот, и уничтожили 500 гитлеровцев, ну и сами понесли невосполнимые утраты. В том числе уже после этого боя, когда партизаны выходили из окружения, а кольцо было тройным, то есть партизанов, собственно, как бы зажали в ловушку, и группа, которая была вот такой вот, ну, как бы разведка боем, они должны были выйти в район Белой Славы. И эта группа была под руководством Семена Васильевича Руднева, поскольку он был очень опытным человеком в военном плане. Вот. И это его была, собственно, такая продуманная операция выхода соединения в район населенного пункта Белой Славы. Но никто же не ожидал, вот так как-то, война есть война, что их будет там ожидать засада. Из Коломы прибыли еще подразделения гитлеровцев количеством 1000 человек. И как раз Руднев со своим небольшим подразделением, их было 27 человек, они вступили в первый бой с этой засадой. Тоді ж у карпатському рейді загинув і старший син партизанського комісара. Любимий, може бути, і головний наслідник Радік Руднів, Радій, він погиб теж в Карпатах. Він в 16 років пішов в партизанський отряд вместе з отцом. По суті, от це його партизанська дорога, починається, партизанський путь починається 6 сентября 1941 року. А гітлерівці вже 10 сентября окупували Путівлю, Путівський район. И он с отцом прошел, в буквальном смысле, от Путивля до Карпат. Вот 19 лет ему исполнилось перед выходом карпатский рейд. Вот. И, выходя из окружения потом, это же в августе 1943 года, он был тяжело ранен. По болотам, mm-hmm. по бурьянам, инфекция. По буеракам занес инфекцию, и началась гангрена у него. Антибиотиков не было, собственно, и умер он. Жалко. Это было, они уже вышли из Карпат. Это было вот Городенковский район Ивано-Франковской области, село Торговец. Это буквально там как небольшое село. На отшибе была семья Кефяков проживала. Вот они его, собственно, приютили, прятали его, насиновали там, и дети этого Кефяка, который его приютил, этого, даже пытались Ивано-Франковск, в аптеке там, ну, так получилось, что время было такое, время, и время было утеряно, то есть он прожил буквально там, ну, 2 недели вот в таком состоянии и умер.
Карпатський рейд став однією з видатних операцій партизан в роки Великої Вітчизняної війни. Зухвало і дошкульно діючи в тилу ворога саме під час наймасштабнішої в історії воєн битву на Курській дузі, з'єднання відтягало на себе значні ворожі сили, руйнуючи важливі залізничні колії, затримувало перекидання фашистських військ і техніки на фронт. У січні 44-го року Сумське партизанське з'єднання було перейменоване у Першу українську партизанську дивізію імені Ковпака. Після Карпатського рейду партизанское соединение реформировали, дополнили регулярными частями, назвали первая партизанская дивизия. И возглавил ее командир контрразведки Петр Петрович Вершигар стал командиром. Напередодні святкування 40-річчя перемоги в Спадщанському лісі відкрили скульптурну алею слави партизанських командирів, де першим розташований бронзовий бюст Ковпака. У 1967-му Спадщанському лісу наданий статус історико-культурного державного заповідника, створений партизанський меморіал. У 1971-му до 30-річчя партизанського руху на Сумщині Сидоро-Ковпаку споруджений пам'ятник у Путивлі. Скульптуру партизанського генерала встановили на 7-метровому бетонному постаменті у вигляді пірамідальної скелі на високому правому березі Сейму. До погруддя славетного партизанського комісара Семена Руднєва на площі в центрі Путивля приходять із вшануванням і спогадами його побратими по партизанській боротьбі. Подривали поїзда, мости, все, що бази всякі уніштожали. В особливості, оце де бензин, нефть, це все палало, горіло. Один із найкращих пам'ятників відважному партизанському комісару, герою Радянського Союзу Семену Рудневу, знаходиться на його малій батьківщині – центрі старовинного села Берюг. Цю давню горюнську назву у 1962 році змінили. Відтоді село зветься Рудневе – на честь видатного земляка. У 1991 году земляки, колхозники місцевого колхозу «Заря» за свої средства поставили этот пам'ятник. Пам'ятник із серого граніта був, його создавали в місті Ленинграді. Силами сільського совету, місцевої школи ми підтримуємо пам'ятник в нормальному стані, проводимо благоустройство, ну і робимо мероприятия, щоб на односельчане, особливо молодежь, не забувала, кому воно обязано і кому обязано наше село вот, нинішнім состоянием. Оно обязано комісару Рудневу. Сільський голова вкладає особливий зміст у збереження історичної пам'яті про історію села і тих людей, які залишили слід в цій історії. Галерея видатних людей, історична ретроспектива створена у будинку культури. І в музеї села, який створили власними руками на честь земляків і відкрили у 2016-му. Це зроблено на живому матеріалі, на історії житті наших односельчан. Значить, і от життя наших людей і тих, хто участвував в боротьбі з фашизмом, вона проходить от через ті события великі, які були от в історії нашого народу. Крім Руднева, героя Совєтського Союзу Семена Васильовича, у нас ще є генерал Чепуров. От він теж народився і ходив в школу вместе з Рудневим, Сергій Фаустович. Ну, это мы с Анатолием Васильевичем его открыли. Вот Кадурин Василий Никитович. Во время войны был партизанским информатором, служил в полиции. После войны, в 43-м году, после освобождения территории, был призван в армию, воевал. Вот можете посмотреть его награды. Был командиром орудийного расчета. И был награжден, вот у него два ордена солдатской славы, два ордена Красной Звезды и медаль за отвагу. Меморіал слави у Рудневому збудували на честь земляків, загиблих у роки Другої світової війни. На фронті воювало около 400 жителів села Руднева і окружаючих деревень. Із них почти 200 чоловік не вернулось. Із них кадуріних було, воювало почти 40 чоловік. Із них половина не прийшла з фронту. В тому числі не вернувся мій дядя, брат моего отца, Кадурин Петр Васильевич, погиб в Берлине. На фронте погиб Николаев, мой дед, отец моей матери, Николаев Пантелей Семенович. Погиб его Павел Семенович, брат, и погиб Иван Семенович. Воевали за свободу, за независимость нашей земли. 50% тех, кто пошли на фронт, чуть меньше 50%, они не вернулись в село.
И буквально в каждой семье есть деды, прадеды, там, кто воевал, кто не вернулся. И мы чтим, мы вот поддерживаем память о них, ухаживаем за памятником, проводим здесь мероприятия. Велика пошана у Руднєвому і до тих, хто розбудовував їх село у мирний час. Про це у музеї села є відповідна табличка. Рішення сільського совєта о перейменуванні вулиці Серпа і Молота у вулицю Івана Сидельника. Це ще з 5-го року. Да. От уже 15 років вулиця носить іменно районний комітет партії, його перший секретар, були організатором вот, переустройство, социально-экономическое переустройство района, на котором на первом плане стояло это строительство объектов соцкультбыта, жилья и производственных мощностей. За короткий час із березня по вересень 1983 року у Руднєвому виросло одразу пів села. Тоді керівник Путильського району Іван Сідельник як власний особистий обов'язок сприйняв проблему збереження, як тоді називали, малоперспективних сіл, і як власну місію зберегти село, де народився партизанський комісар Руднєв. Іван Сідельник особисто очолив штаб будівництва, проявивши позицію лідера «беру відповідальність на себе». Решили його родину відстроїти. Ну, я вам так скажу по секрету, что не было же ни документации никакой пока на этот поселок. Ничего не было. И материалов не было никаких еще. Поэтому приходилось открывать заброшенные карьеры, оттуда вынимать камень. И вот еду, идеолог наш, на перекрестке, вот где ехать на Руднево, и на Глухово пошла дорога туда, написал, что сдача поселка Руднево 3 сентября, 40-летие. И я ехал. Остановился возле этого лозунга, посмотрел, отступать некуда, ведь трасса республиканская, люди ж проехали. Сроки были установлены очень такие четкие, жесткие, и они выполнялись. Здесь же зародилось партизанское движение на Путильской земле. Здесь был создан отряд Ковпака, отряд Руднева. И пошли с маленького отряда, вырос партизанское соединение. Дошли что Карпат, на Сан-Ивис. Вот преемственность поколений, я думаю. Я вам скажу, что в выходные дни, без объявления, на стройплощадке было до 500 человек людей. Трудовой героизм здесь был. Если мы будем вот такими темпами вести строительство и дальше, то мы сохраним хозяев на земле. Под снос у нас попадали некоторые хотенки, где жили солдатские вдовы, старенькие уже. И когда им предложили вот эти светлые, красивые дома со всеми удобствами, они плакали. И вот там, может быть, вот в этом моменте и можно было понять, ради чего вот и трудился. И сегодня нам всем очень приятно разделить радость с новоселами, которые будут жить и станут хозяевами этого поселка. А жить здесь будет неплохо. Квартиры, пожалуй, во многом лучше городских, но уже сегодня имеющиеся все условия для производительного труда, полноценного быта и отдыха тружеников колхоза «Маяк». Выражу уверенность в том, что хозяева этих прекрасных домов продолжат эстафету ударных дел на колхозных полях и фермах, несут достойный вклад в выполнение продовольственной программы. Тоді, згадує Іван Сідельник, проявився трудовий героїзм жителів села, як пошана до героїзму військового, їх односельців у роки війни і окупації. І ось так затишно виглядає тепер ця вулиця, яка носить назву її творця. Сьогодні єдине підприємство, яке дає роботу жителям Руднєвого і кошти до бюджету громади – підприємство «Арго». В нашому селі на сьогоднішній день существує 140 робочих місць. Из них около 90, став в зависимости от сезона, человек работает на нашем главном предприятии «Арго». В структуре предприятия есть растениеводческий коллектив и завод по переработке крупяных культур. Производит он гречневую крупу, гречневую сечку и геркулес.
это базовое предприятие, скажем так, которое формирует бюджет сельского сада, 90 человек, то есть практически где-то 70 или ну, 65 семей имеют в своем составе людей, которые вот, зарабатывают здесь себе на жизнь. Затишні доглянуті вулиці й пам'ятники. Нова церква, село, де колись народився партизанський комісар, герой Радянського Союзу Семен Руднєв, живе. На прощання сільський голова Петро Іванович запрошує нас до унікального місцевого джерела. Говорить, вода тут особлива, має гарний смак і цілющі властивості. Такий висновок мають від Одеського інституту курортології, куди возили зразки води на аналіз. Але зітхає, немає інвестора, який би допоміг з лінією розливу. Вона навіть сладковата, кажеться. Да, такий особий вкус, інтересний. За проєктом сільського голови своїми силами руднівці збудували капличку з купальною, де цілющою водою можна зміцнити тіло. Ми ж за давньою традицією на прощання кидаємо монети у воду, щоб іще колись повернутись сюди, до витоків.